українці, українки. Перш за все, я хочу сьогодні привітати два наших міста, прекрасних, міцних міста, з їхнім днем. Лиман і Дніпро. Лиман, Донецька область, ще чекає на нашу справу, і це неминуче. Україна завжди повертається, ми це добре демонструємо. Уся Донеччина буде вільною, буде знову у безпеці і щасливою. Як це і має бути в Україні, має бути всюди, на нашій землі. Збройні сили України та усі, хто захищає нашу державу, сили спеціальних операцій, наша розвідка, спецслужби, Нацгвардія, поліція повертають мир кожному куточку нашої держави, куди Росія принесла тільки гори і страждання. Мир буде, мир йде разом з українським прапором, разом з нашими оборонцями. Дорогі дніпряни, ваше місто із 14-го року, із 24 лютого зробило для української оборони стільки, що історія нашої перемоги – це одночасна історія Дніпра. Це абсолютно заслужено. Здоров'я і життя тисяч українських воїнів врятовано в Дніпрі. Сотні тисяч українців отримали прихисток і допомогу у Дніпрі за роки війни. Фронт завжди відчував і відчуває підтримку Дніпря. Я дякую вам всім за це. Бажаю вам всім, як і усім нам, українцям, всім одного, якнайшвидшої перемоги. Провів сьогодні ставку Верховного Головнокомандувача. Були доповіді щодо ситуації на передовій від командувачів оперативних напрямків. Прийняли необхідне рішення, обговорили питання забезпечення наших військових, заслухали доповідь міністра оборони Резнікова щодо результатів засідання у форматі Рамштайну. Дякую партнерам за підтримку. Рух наших воїнів на різних напрямках фронту продовжується. На цей час в рамках активних дій від початку вересня вже звільнено близько 2000 кілометрів нашої території. Російська армія цими днями демонструє найкраще, що вміє. Показує спину. І зрештою це непоганий вибір для них втікати. Окупанта в Україні місця немає і не буде. Проте я наголошую ще раз, якщо хтось з російських військових, силовик боїться зараз повертатися в Росію, ми гарантуємо кожному, хто буде затриманий нашими воїнами, погодження згідно з Женевськими конвенціями. Говорив сьогодні з президентом Франції Макроном, поінформував його про нашу активність на фронті, про подальші перспективи, предметно обговорили російські провокації на Запорізькій АЕС і необхідність негайної демілітаризації станції, негайного виходу російських військових звідти. Говорили з паном президентом і про посилення оборонної підтримки нашої держави, про посилення тиску на Росію, зокрема про санкційний тиск, про візові обмеження для громадян Російської Федерації. В розвиток вчорашніх домовленостей з головою уряду Польщі Моравецьким я провів, як і обіцяв йому, нараду щодо питань підтримки наших польських братів протягом цієї осені і зими нашої енергетичної співпраці з Польщею. Доручив прискорити реконструкцію лінії електропередачі від Хмельницької АЕС до польського міста Жешов, першого міста рятівника. Дякуємо тобі, Жешов. Нагадую, що це особливе звання було присвоєно Жешову ще навесні за надзвичайну вагому допомогу Україні. Маємо завершити до 8 грудня цю реконструкцію і забезпечити Польщу необхідним обсягом електрики. Звичайно, це все можливо за умови збереження нормального контролю України над Запорізькою атомною станцією. Працюємо заради необхідних міжнародних рішень для цього. Також доручив Кабміну опрацювати можливість постачання Польщі терміново 100 тисяч тонн енергетичного вугілля вже зараз. Ми маємо на цей час достатні обсяги для себе, можемо допомогти нашим братцям підготуватися до цієї зими. Привітав сьогодні делегацію британських парламентарів, які прибули в Київ. Відбулись їхні переговори з керівником офісу Андрієм Єрмаком. Дуже змістовні. Серед найважливішого – безпекові гарантії для України, наша взаємодія з Британією, а також можливості нашої координації у таких регіонах, як, наприклад, Латинська Америка. Маємо і надалі розширювати нашу антивоєнну коаліцію. Дуже цікава, корисна зустріч була сьогодні, до речі,
з Тімоті Снайдером, відомим істориком, професором Єльського університету, великим другом України. Пан Снайдер зробив дуже багато для того, щоб нашу Україну, наших людей, нашу історію у світі знали, і що можливо розуміли. Його книжки добре відомі українським світовим читачам, і невдовзі буде ще одна книга, він готує її зараз. Був радий поділитися деякими спогадами і про 24 лютого, і про події попереднього часу, обговорили природу російської агресії, пропаганди і того зла, яке творять окупанти. Вони обов'язково будуть відповідати за все, що наробили на нашій українській землі. Я дякую сьогодні бійцям 15-го Слов'янського полку Національної гвардії України, які відзначились на Харківському напрямку, молодці. Я дякую за убезпечення ситуації Балаклий воїнам 214-го окремого стрілецького батальйону, які разом з підрозділами Головного управління розвідки сил спеціальних операцій з спецпризначенцями Нацгвардії, поліцією повернули повний контроль у місто. Дякую всім нашим захисникам, захисницям, які зробили цими тижнями ще відчутніше наближення головного, що нам треба, нашої перемоги. Слава Україні!